Усім привіт! Сьогодні ми підготували для вас рецепт пасти болоньєзе. Спочатку нам потрібно приготувати тісто для пасти. Для цього ми просіюємо борошно в миску та додаємо сіль. Робимо невелику лунку та вбиваємо туди поступово яйця. Потім вимішуємо тісто рукою до консистенції пластиліну. Викладаємо тісто на зручну поверхню та вимішуємо ще 10 хвилин. Також в тісто додаємо трохи оливкової олії. Знову вимішуємо та формуємо кулю та замотуємо в харчову плівку. Тісто залишаємо на 1 годину, щоб воно стало більш однорідним та пластичним. Доки наше тісто відпочиває, ми підготуємо соус. Для початку ми нарізаємо овочі, такі як морква, селера та цибуля. Нарізаємо їх дрібним кубиком, це потрібно для швидкого приготування та тушкування овочів. Якщо вам подобаються наші відео, то будь ласка не забувайте ставити лайки та підписуйтесь. Це велика допомога в розвитку каналу. Також потрібно мілко нарізати часник. За наступним етапом потрібно нарізані овочі обсмажити на пательні. На оливковій олії обсмажимо спочатку цибулю до прозорості. Потім додаємо моркву та обсмажуємо ще декілька хвилин.
Далі додаємо селеру та часник. Обсмажуємо ще 15 хвилин на великому вогні. Додаємо до пательні фарш та мілко подрібнюємо його, так як на відео. Далі додаємо томатну пасту. Обсмажуємо декілька хвилин для того, щоб томатна паста втратила насичений смак сирих томатів. Додаємо томатний соус та ретельно перемішуємо. Далі вливаємо трохи води до пательні для того, щоб овочі та фарш протушкувалися та стали м'якими. Накриваємо кришкою та тушкуємо 40 хвилин. Якщо замало води, то потроху доливаємо. Коли наш соус протушкувався, додаємо базилік, сіль та перець. Перемішуємо та додаємо червоне сухе вино. Потім ще тушкуємо 15 хвилин та прибираємо з вогню. За наступним етапом готуємо нашу пасту. Якщо у вас є машинка для розкатування та нарізання тіста, користуємось нею. Якщо ні, то можна зробити руками за допомогою ножа. Якщо немає бажання готувати пасту самому, то можна купити в магазині. Тісто вимішуємо та розділяємо на шматки для зручності. Розгортаємо та нарізаємо зручним для вас розміром пасту. Приготовану пасту варимо в підсоленій воді 3 або 4 хвилини. В готову пасту додаємо трішки нашого соусу та перемішуємо. Це потрібно для того, щоб паста не склеїлась та набула потрібного смаку. Далі презентуємо.
На тарілку викладаємо пасту, зверху додаємо трохи соусу і прикрашаємо пармезаном та свіжим базиліком. Наша паста готова до споживання. Усім смачного! Якщо вам подобаються наші рецепти, то будь ласка не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.